виділено. Зважаючи на вашу увагу, чи тут на тренувальному потрібно, щоб не треба зробити? Ну, справді, я як екс-прем'єр-міністр добре знаю, що коли протоколи узгоджують формат зустрічі, то в тому числі узгоджується і рукописка. Я можу сказати точно, що я би не потиснула. Це можу сказати твердо. А те, що стосується президента, я думаю, що його треба тримати марку гідність України, України настільки високо, щоб ніхто ніколи не міг закинути жодного питання щодо неадекватної поведінки. Я можу сказати, що багато лідерів інших лідерів не потиснули. Що вона сьогодні в країні українських громадян, вона сьогодні в країні українських.